Село Олексіївка на Сумщині розташоване за 4 кілометри від кордону з Росією. До початку повномасштабного вторгнення тут проживало понад 300 мешканців. За минулий рік близько сотні виїхали. Людмила Миколаївна Іволга живе в Олексіївці понад 40 років. Півтора місяця тому, в кінці травня, російський снаряд поцілив їй у літню кухню. Показує те, що залишилось від будівлі. Утром, десь, мабуть, пол-восьмого. Я там груба була, я розтопила грубу. А тоді, думаю, поставлю на газ, в мене тут газ, думаю, поставлю ще собаці. Тільки сюди до каструлі, це п'ятий вже прильот у нас був. Тільки взялася за каструлю, син кричить, ма, стріляють. Я добігла бігом до погреба. Тільки до погреба добігла, і як ляснуло оце тутово, ведь яка мав нас. Ну, в нас то і в нас то. Тоді отак шалинку так відкрили, не видно світа Божого, собаки не видно. Оцього не видно нічого, тільки чуємо брязь по всьому, по криші, по отой же сарай у нас весь побитий, я тут у нас стояв прицеп побитий. Односельці, каже Людмила Миколаївна, допомогли прибрати будівельне сміття після вибуху та перетягнути плівкою розбиті в хаті вікна. Після пережитого жінка готова переїхати у більш безпечне місце. Як скажуть, куди виїжджати, я без розговору, одразу. Я не хочу вже тут дня бути. Я ночами ж не сплю. Як тільки гупаю все, отак труситься все і куди ж. Це таке діло. На питання, що робитиме з господарством, Людмила Миколаївна каже. У мене коза і кури, і буті. Тих усіх поріжу, а козу, може, кому віддам, або хай забирають на м'ясо, або, може, а куди я її діну? Ну, собаку я бросати не буду. Якщо організують евакуацію і буде куди переїхати, то переїде, говорить мешканець Олексіївки Віктор Захарчук. Ну, а що, якщо нема де дітися, звісно, поїдемо. Не будемо вже сидіти у копах, всі в сараях десь, не будемо вже сидіти, треба ж їхати десь. На питання, куди в такому випадку діватиме своїх гусей та свиней, чоловік відповідає. Двері відкриємо, хай йдуть наниз. Свині туди, те туди, гусі туди. А що робить? Куди його? В карман візьму. Бе видно. Як буде щось, тоді покаже время. А зараз що казати наперед? Поки ми ще можна жити, живемо. Погреб спасає, а що? Погреб швидко і все. Василь Курасов живе в Олексіївці від самого народження. Чоловік каже, виїжджати звідси не збирається. Хочуть, хай їдуть, я нікуди не збираюсь виїжджати. То я тут родився, виріс, в школу ходив тут, в армію сюди пішов, женився тут. Так що мене ніхто нікуди не жде. Діти проїжджали, син служить ЗСУ, так що будемо чекати перемогу. Як-то так. За останні кілька тижнів обстрілів в Олексіївці більше не стало, каже спеціалістка Хотінської селищної ради Наталія Шапаренко. Однак, додає, чують їх щодня. Сьогодні ми почули два гучних прильоти. Це було сусіднє село. Вчора зранку, спочатку перший вильот був в час ночі. Потім слідуючи в 4 часа ранку, 4 години ранку. І вчора в нас гучно було цілий день. Ну, просто такого вже давно в нас не було. А вчора дійсно воно в нас дуже було гучно. До евакуації, каже Наталія Шапаренко, в селі готові. Ми практично на кожній сесії ми розглядаємо ці питання. В нас є автобуси. Іменно в громаді свій нас автобус є, тут шкільний автобус. Так що, думаю, що вже ми продумали оці всі варіанти, як, куди, що. Я думаю, з цим проблем не буде в нас. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, новини Сумщина.